Батько Ані Ждан назвав дві причини, що змусили учасників акції публічно звернутися до місцевої влади. По-перше, ми хочемо знати, яким чином влада відреагувала на цю страшну трагедію у дисциплінарному, службовому та кримінальному порядку. А по-друге, нехай нададуть відповідь, що вони зробили у парку, аби відпочинок став безпечним і для дітей, і для дорослих. Обурений Олександр Ждан і тим, що екс-директора парку Олега Комаренка звільнили з посади за згодою сторін і не застосували до нього жодних дисциплінарних санкцій. Обраний для Комаренка запобіжний захід – нічний домашній арешт – вже торік восени скасували. А судовий процес гальмується через постійну неявку на засідання відповідачів. Відповідальність за те, що трапилось у парку, ані службово, ані кримінально, поки ніхто не поніс. І я прагну, аби покарання понесли саме високопосадовці. Друзі та знайомі родини Ждан принесли з собою малюнки Ані. Була дуже творчою дитиною, займалася танцями, а також дуже любила малювати, тому пішли до арт-студії, де вона ті шедеври нам залишила в пам'яті. Обвинувачення так і не видвинуло офіційно у суді, тому мій чоловік організував, ми його підтримали. Так, це біль, це віче, наша система, несправедливість якась. До учасників акції вийшли заступник Запорізького міського голови Володимир Волобуєв та керуючий справами виконавчого комітету міськради Роман Омельянович. Пояснили присутнім, зараз відпочинок у парку «Дубовий гай» безпечний. Звідти прибрані всі споруди, що можуть загрожувати життю людей. На сьогодні по комунальному підприємству «Дубовий гай» розроблена проєктна документація, перша черга готова для реалізації цього проєкту для наведення порядку в плані благоустрою, капітального ремонту, але станом на сьогодні коштів у нас немає. Ми працюємо стосовно питання по пошуку коштів для проведення реконструкції капітального ремонту «Дубовий гай». Місцева влада не може впливати на перебіг судового процесу, підкреслив Володимир Волобуєв. Всі заходи, які ми зробили відкрито, і всі перевірки, які були проведені, надані матеріали до слідства, до правоохоронних органів. Ну не може міський голова чи заступник міського голови виконувати функціонал не свій. Є правоохоронні органи. Нагадаємо, торік, 8 березня, у парку відпочинку «Дубовий гай» на 8-річну дівчинку впала дерев'яна скульптура ведмедя вагою майже 150 кілограмів. Потерпілу з численними переломами та черепно-мозковою травмою доправили до реанімації. Лікарі майже добу боролися за її життя. Проте вранці 9 березня дівчинка померла. У серпні відстороненому від посади директору парку Олегу Комаренку та його заступникові з технічних питань були вручені підозри. Триває судовий процес. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.